Привет, с наступающим новым уроком. Всем привет вам передаю. И спасибо за привет, кто мне передавал. Ігорунька вбирає ялиночку. Помагає наражати. Ось так. Убрали з Ігорочком ялиночку. Ти знаєш. Юрій, яка твоя мечта? Ну, мрія, яка у тебе є взагалі мрія? У житті є? Дійсно, ні. Так, що б ти хотів? Я хотів би заніс поїхати. Пишуть, серйозно? Якби були гроші, не знаю, далеко. Як би ти поїхав сам? Сам просто? Як би ти поїхав? Я не знаю, ні, не знаю. Ти з батьковки не змог би? Не знаю. Так хочеться жити. Так я думаю, яка в тебе мрія, Ігор? Що ти думаєш? А ще яка в тебе мрія? Що ти більше всього хочеш? Може жениться, ти дівку знайти. І кофе сварить. Пока ще спять. Тобі, мабуть, нема зайчих мрій, да? Звісно, не основне, основне покурити. Головне здоров'я, щоб було, і займатися тим, що треба, а тим, що на все займатися. Зараз лимонку з'їм і соллю. Кажуть, почки дуже садить. Займатися тим, що на все. Мене почки розболілися. Мені подобається, наприклад, програмуванням займатися, ну, кодінг, типу. Що це таке? Ну, програмування. Ну, його треба, ну, трохи мозги, щоб краще було, щоб його освоїти, коротше. Ну, бач, ти же йшов на вчобі, в тебе теж була така спеціальність. Так, да, по комп'ютеру, так. Да. Тобі тяжко вона давалась, так? Да? Угу. Вчобися. Ну, ні, нормально, але потім тяжело, ну, там стало тяжело трохи. Стало, ну, після того, да, травми той? Ну, сильніше, потім якось. Бачив, Ігор, нічого. Сильніше стало чисто. Через те я туди платив туди. Ну. Ти взагалі на заняття тоді не став ходити після того, як тебе оце ну, таке случилось. Ти ще нам нічого не казав, поки вже не стали нам дзвонити, що Ігор на уроки не ходить на заняття. Голова боліла постійно, скоро приїжджала, що то давлення високе було. Так, да, боліла голова, і мозга, типу, трескало щось, типу, було. Трескало? Так, да, мозга, трескало. Я теж на турніки ходив, і я, ну, бідненький, не було теж як тебе те Діма? Я забула, з якого села десь? Як? Із Чудного. Із Чудного. Хай би він подивився це. Ай. Який він подлий. Він не побачить цього. Ну, всякі буває. Ж, і, Ігор, ну, там я... всякі буває, там дідущина, все. Ігор, я простила його, правда? Мама приїхала, що, мама приїхала і сказала, що ми бідні, ми не заплатимо на лічення, помніш? Угу. І директор сказав, яке ви хочете, як його наказати. І я сказала, хай Бог його наказує. Його просто вигнали і все, ісключили. І просто простила. Люди мені знайомі казали, з тобою зразу не случилось таке. Казали, чого ти простила його? А що я йому була должна робити? Угу. Він же такий низенький, маленький хлопець. А що там, дідовщина була хіба у вас? Да. Ти був високий, великий хлопець, він тобі був по груді. Угу. І дав, щоб тебе він бив так. Там не один ти не хотів просто битися. Там не один він такий був. Бо ти добрий. Просто з моєї кімнати був, типу, сам почав випив, коротше. Хто да, випив? Ну, він, типу. Він? Да. Типу, діловий був. Да, може, це довга історія, правда? Це ж тоді він ногами двері відкрив, да? І одне слово тільки сказав, і все. Я сказав, щоб, ну, щоб нормально, типу, ну... Двері відкривай. Да, да. Та ножа схватив. Ну, коротше, не будемо про це говорити. Ігор, а ти кажеш, дідовщина, ти просто багато чого нам не розказував, я тобі завжди казала, треба розказувати батькам. Мене там ніхто не трогав, навіть наглі були, коротше. Їду забирали. Ходили по холодильникам, да, як я тобі таку велику сумку трамбувала їди. Ну, хай я не буду ти... розказувати, да, там. Ну, а чого ти не хочеш? Хай би ти зараз через куток ого зараз мені розказав. Що тобі розказувати? Що було? Що, їду забирали? А було ні, таке, що ти не... забрали, просто у них, типу, як вони не їздили на вихідних, в них не було, а, що їсти хотіли. Ну, було. Коротше. Жалко, звісно. А тобі було жалко їх, і ти їм теж давав ту їду?
тому що вони були старші, так? Да? Ну так, да, да, типу старші, всі їм пофіг було. Ну так. Да. Ну нічого. Хай Бог поможе тобі. Давай. Ігорок чуть нам розказав. Чуть-чуть сіла, попила з ним чайок. Чуть-чуть розказав. Ну, ще може колись щось розкаже більше.